питання ментально-понятійне. Тобто в нього ментальність не висновила, у нього ментальність людина, яка почала там КГБ, ФСБ і так далі, і так далі. І я думаю, що зараз в Кремлі формуватися така квазі-понятійна відповідь, де будуть багато речей і військово складово буде тільки один з них. Але якщо Путін піднімає ставки, то Захід каже, ну ми ж не хотіли. А от же ж Путін піднімає ставки, що ще робить? Закуповує якусь зброю. Так і ми до цього свій дозвіл посовувати все, що потрібно, по цілях, які потрібно. І це насправді для Путіна дуже непроста вилка. Оскільки отримати дозвіл вийти там не на X кілометрів, не будемо говорити, а на Y, там, умовно, в 10 кілометрів, це означає, що війна майже фізично приходить в Росію. Так, вибухи, так, дрони, все ж таки ракети і зброя, яка має з собою